За останню добу було зафіксовано 307 нових випадків інфікування на COVID-19. З них 87 одеситів, а 220 – жителів області. Це новий антирекорд. Минуле зафіксували 10 вересня – 283 випадки за добу. За даними міської інфекційної лікарні, на стаціонарному лікуванні перебуває 182 пацієнти, 41 з яких у тяжкому стані. Без летальних випадків не минулося. Від ускладнень померло троє мешканців області. Зазначимо, що цієї ночі біля міської лікарні номер 3 утворилася черга з карет швидкої допомоги. Очевидці запевняють, що такий потік автівок може бути пов'язаний з направленням пацієнтів з підозрою на COVID-19. Така черга була й у день.